Усім привіт! Це відео є додатком до модернізації фрізи. Ось закручую я по лосі, та й згадав один випадок, який в мене був. При роботі на городі в мене одна полуось відкрутилася. Ну, з'явився такий шум. Ножі фрези почали бити об защитний кожух. Такі удари мощні почались. Ну і як я подивився, то відкрутилася полуось. Так от я думаю, в чому би її не законтрагаєте? Якщо накрутити сюди гаєчку, законтрагаєте. Це б гарантувало і безпеку, і надійність цього механізму. Ну-ка. Ну от, воно все проходить. Все ідеально. Можна так зробити? Звісно, можна. І потрібно. Тому я зараз так і зроблю. Так, законтрагаю я полуосі. Отлично. Ось тепер при роботі я буду впевнений, що нічого не відкрутиться в процесі. Так, і ще один нюанс. Коли зажимаєш ножі на полуосі, то тут така шайба з металом м'якого, що вона прогинається. Ну і відповідно в роботі так само послаблюється при нагрузці і з'являється люфт. З'являється люфт, який нам не потрібен. Тому я по ходу зараз виріжу сюди шайбу з п'ятерочки. Метал п'ятерочку візьму і сюди шайбочку вставлю. Знову ж для надійності. Шайбою я, друзі, не заморочувався, поставив заводську 3-мм, думаю, що її вистачить. Кому відео було корисним, ставте лайки, дізлайки, коментуйте і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!